Бур'янці за десятки мільйонів гривень. Бюро економічних розслідувань звернуло увагу на те, у скільки обходиться утримання об'єктів благоустрою парків у Чернівцях. У результаті попереджено розтрату 32 мільйонів бюджетних гривень. Тож, що це – умисне нанесення шкоди чи непомірні апетити чиновників під час війни? Розповідаємо у сюжеті. Бур'янці, утримання об'єктів благоустрою, озеленення парків, озер та річок у Чернівецькій громаді мало обійтися в 40 мільйонів гривень з державного бюджету. І все так і було б, якби не аналітики територіального управління Бюро економічної безпеки України в Чернівецькій області, які встановили, що послуги з благоустрою є недоцільними, ба більше виявили й ознаки невідповідності переможця кваліфікаційним критеріям. Таким чином упередили нанесення шкоди державному бюджету в розмірі понад 32 мільйони гривень. У результаті недоцільна закупівля послуг скасована. Замовник та виконавець робіт уклали додаткову угоду, якою розірвали основний договір та провели розрахунки вже за виконані роботи у розмірі 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Таким чином упереджено розтрату державних коштів на суму понад 32 мільйони гривень. У цьому у департаменті інфраструктури та благоустрою інформацію поспішили спростувати. Відтак подали історію без міфів. Вони підтвердили, що на початку року департамент провів тендер на закупівлю послуги з утримання об'єктів благоустрою та озеленення, утримання парків, озер, річок на території міської територіальної громади. Переможцем визнали Чернівецький трест зеленого господарства, а зобов'язалося підприємство надати такі послуги за 40 мільйонів гривень. Чи потрібні місту такі послуги? Так, безумовно. Приємний бонус, що бюджетні гроші отримуватиме комунальне, а не приватне підприємство. Це дозволить не лише тримати в порядку парки, сквери та водні об'єкти, але й розвивати підприємство громади. Утім, у кінці березня договір розірвали, мовляв, через технічні зауваги, оскільки трест не подав лист-декларацію, що він готовий працювати відповідно до вимог замовника. Водночас у департаменті відсутність такого підтвердження від переможця, який надаватиме послуги у десятки мільйонів гривень, не вважають серйозною причиною, всього-навсього формальністю. Та у квітні уклали новий договір з трестом. Водночас такі шалені суми зацікавили не тільки контролюючі структури. Столична активістка Юліта Радуга, яка спеціалізується на розслідуваннях витрачань бюджетних коштів, розібрала чернівецький тендер на бур'янці за 32 мільйони гривень. Щоб втюхати бур'янців на 32 мільйони, переможець тендеру «Паразит» закупив ті бур'янці у ФОП «Попович» Микола Степанович і у ФОП «Юрчак» Світлана Васильівна. І так рахуємо 4550 ТОВ «Орхідея», плюс 1 мільйон 81 150 у ФОП «Попович» дорівнює 1 мільйон 85 700 матеріальні витрати. Ну і нехай людям заплатять за посадку і прибирання в жовтні всього того непотребу разом з вивозом сміття. Десь 250 тисяч гривень і полив разів 20 за літо. Кожен полив десь по 20-25 тисяч гривень. 500 тисяч гривень. Ну нехай авто заправлять і відремонтують на 60-65 тисяч гривень. Всього 1 мільйон 81 тисяча 150 плюс 750 тисяч плюс 65 тисяч дорівнює 1 мільйон 896 тисяч 150 гривень. А з бюджету хочуть випорожнити 32 мільйони гривень? До речі, такі оборудки – не чернівецький винахід. Як розповів нам економічний оглядач телеканалу «Еспресо» Андрій Яніцький, це поширена практика, коли органи місцевого самоврядування неефективно витрачають державні кошти. Поширена схема, коли великі гроші зникають з бюджету і не зрозуміло, чи були вони витрачені за призначенням. А навіть якщо вони витрачалися за призначенням, то підрядні організації одні й ті самі з року в рік можуть бути пов'язані з міською владою, з конкретним комунальним підприємством. Та додає, що кошти на благоустрій виділяти необхідно. Утім, міська влада насамперед повинна збалансувати витрати та вирішити, що наразі є пріоритетним – забезпечувати якусь сталу енергетичну інфраструктуру міста, будувати бомбосховища у школах, облаштувати нові майданчики для переселенського бізнесу або ж облаштовувати парки, сквери і фонтани. Для депутатів і для мерів завжди цікавіше парки, сквери і фонтани з точки зору політичного процесу просто. Тому що виборець, він бачить оці наочні зміни в місті, і він тоді для себе якось в пам'яті це запам'ятовує і готовий голосувати за таких політиків. Виборець нас, на жаль, не завжди
підходить до голосування раціонально і голосує дуже часто емоційно. Саме тому в місті можуть бути великі проблеми з громадським транспортом, з комунальними послугами, з освітою, з медициною, але будуватися якийсь новий гігантський пам'ятник. Тож, як ішлося в дописі департаменту, цитую: «Ми не будемо робити замість вас висновки, але чи дійсно йдеться про нанесення шкоди чи розтрату, вирішувати вам. Кому вам, не уточнюють, але, мабуть, висновки все-таки робитимуть не користувачі Фейсбук, а правоохоронці. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА».